Тут сьогодні відступлення російських військ на кордонах, починаючи з Сумщини і закінчуючи Миколаєвом, тільки сьогодні збільшується. Я не знаю, наскільки буде сьогодні перспектива там подальшого швидкого мирного плану, тому сьогодні ви тут. Ви герої сьогодні наші. Ми зобов'язані сьогодні, щоб ви забезпечені були усі. Тому, як герої, як підтримувати сьогодні своєї держави, будьте добрими. 40 днів, які сьогодні будуть на навчанні, навчіться всьому, але я хочу, щоб воно вам не приводилося. Значить, через 40 днів відбуваєте міста постійні дислокації, через тиждень я до вас знову приїду і подивлюся, як ви там будете забезпечені. Тому я всім бажаю миру, саме головне. Ну і тільки на вас сподівання, що ви все ж таки будете той кордон, ті люди, які захистите і нас. А ми з свого боку, як тил, да, сьогодні забезпечимо всім, що необхідно. Спасибо. Слава Україні! Єрема! Ну що ж,